Що хоче зробити Путін з туристичного півострова, з жемчужини України, так? Що ви бачите, що вам відомо, наскільки збільшилися саме військової техніки там? Він не хоче, він перетворює вже 5 років Крим військовий плацдарм Росії. Тут розташовуються нові гарнізони. І майже все те, що люди вважають облаштуванням Криму, мост, дороги, якісь там, я не знаю, інші інженерні комунікації, це все задля того, щоб цей військовий форпост, щоб всі військові гарнізони, вони працювали на війну. Це все задля посилення військової такої сили Росії на захопленому Кримському півострові. І тому курорт Криму чи інші питання, пов'язані з рекреацією, туризмом, вони ніяк не вписуються в їхню концепцію. Більш того, вони свідомо вони просто відкидаються, і йде просто культурне знищення культурних, історичних пам'яток Криму. Йде просто знищення рельєфу і змінюється весь ландшафт Криму. І багато вже не тільки нас, корінних людей того півострову, але тих росіян, які собі просто не хочуть говорити про окупацію, але в якійсь мірі там вони відносяться до Криму, можливо, те, що з дитинства пам'ятають цю землю, з якоюсь такою симпатією, вони вже визнають про те, що Крим змінюється на їх очах. Він змінюється в гіршу сторону, він знищується. Але це знищення не покажуть, звичайно, на російських телебаченнях. Ми можемо це показати завдяки людям, які там живуть. Слухайте, я просто хочу, щоб просто всі подумали про те, що ми з вами нічого не драматизуємо. Це достатньо подивитися, що зараз відбувалося в Іркутській областях, інших областях. Тисячами сел уходили під воду, люди гинули під цими повенями, вони обгадили, вони просто зробили неможливе проживання сотні тисяч квадратних кілометрів своєї території. І вони йдуть вже наш бік. Це така саранча, яка просто все знищує.